Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, чи існують на сьогодні методи уникнення вручення електронних повісток, чи взагалі повісток під розпис, чи існують законні чи незаконні методи. На сьогодні відповідно до нової постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята фактично недавно у жовтні місяці цього року, що існують ці методи законні. Ну, по-перше, законні методи неотримання повістки на сьогодні існують, як і незаконні методи отримання повісток. Що саме головне, що вважається врученням повістки чи отриманням її? По-перше, через сповіщення про замовлений лист з поміткою повістка ТЦК СП ЗСУ в вашому поштовому ящику. Але сам факт, що згідно постанови, коли ви отримали сповіщення про наявність такої повістки з замовним листом Укрпоштою, ви повинні на протязі 3 днів з'явитися його отримати. Якщо ви не з'явилися, ставить поштальйон свій штамп, що особа не проживає за цією адресою. А далі, що відбувається? Лист відправляється до ТЦК ЗСУ, і там виноситься постанова стосовно адміністративного штрафу. Це перше. Друге. На сьогодні чи існують законні чи незаконні методи уникнути штрафу, щоб не приходити на сьогодні на пошту офіційно, чи існують методи, щоб ви навіть сповіщення не отримали про те, що вам прийшов лист замовлений, що ви повинні його прийти та забрати. Чи існують такі методи? Звісно, існують, шановні українці. Для прикладу, поштальйон забув надіслати це вам сповіщення. Це теж. Чи поштальйон не знає номер вашого телефону. Але справа в тому, що вони зараз за допомогою ТЦК СП ЗСУ будуть знати ваш номер телефону і вручати це сповіщення у ваш поштовий ящик. Тому саме я надаю таку юридичну послугу. Вона коштує 1000 гривень. Як уникнути саме вручення повістки, якщо ви знаходитеся вдома чи працюєте вдома? Тому ця послуга коштує 1000 гривень. Це не правова вам допомога щодо уникнення могилізації в Україні. Не правова, підкреслюю. Це в мене народилася ідея, як уникнути таких повісток та могилізації. Ідея коштує 1000 гривень. Публічно її розказувати не буду, щоб ані ТЦК, ані ЗСУ, ані Укрпошта нічого не змогли зробити з це. В публічному доступі я не можу казати про це, тому що якщо їм стане відомо, тоді ви не зможете себе захистити від отримання цього сповіщення чи повістки. Саме так. Тому замовляю в мене послугу стосовно
захисту від отримання повістки, захисту від мобілізації. Вона коштує неправовий захист стосовно захисту від отримання повістки, коштує 1000 гривень. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@gmail.com. Спасибі за увагу. Підписка, лайк, репост, донат на криптогаманець чекати. Дякую за увагу. Дивіться мої мегулі та наступні мої відео. Саме я розробив цей метод щодо ухилення від отримання повісток, якщо ви знаходитесь вдома. Тому нова постанова, яка сьогодні діє, може бути повністю не виконана. Як це зробити, розказую я в приватних консультаціях, неправових консультаціях. Я поза межами права себе захистити, коли право вас не захищає. Звертайся. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неюридична консультація по темі ТЦК СП коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Заповнення позовної заяви суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини та автомобіль в статусі людини, також коштує 1000 гривень. Замовляю в мене витяг за кодом ЄРТПУ. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона. Шановні глядачі мого YouTube-каналу. Також дивись мої ролики в соцмережах і розповсюджую. Донат, жми кнопку спонсорства в описі до відео. Спонсорувати. Дякую за увагу, шановні глядачі. Гарного вам вечора.